У будинку на проспекті Соборному 44 підрядна організація вже демонтувала 80% конструкцій. Спочатку планували робити розбір до третього поверху, однак під час додаткового обстеження з'ясувалось, що тріщина від ракетного удару пошкодила конструкції аж до цокольного поверху. Через це до проєкту з відбудови внесли зміни, що впливатимуть на загальну кошторисну вартість, яка нині становить 130 мільйонів гривень. Коли почали розвантаження поверхів і додаткове обстеження почали робити, виявили, що тріщина від вибуху йде вплоть до цоколю будівлі. Тому оперативно вносяться зміни до проєктної документації, продовжаться демонтажні роботи навіть до цоколя із цокольним поверхом. І після того вже почнеться монтаж монолітної конструкції, яка, можна сказати, буде незалежна від правої та лівої частини відповідно будинку. На сьогодні всі роботи виконуються згідно графіку. Я сподіваюся, що підрядна організація нас не підведе і все дозволить нам закінчити роботи до кінця поточного року. Нагадаємо, торік у жовтні ворожа С-300 поцілила по п'ятиповерхівці на проспекті Соборному 44 та забрала життя 5 запоріжців. Від удару вщент зруйновано 8 квартир, ще 8 стали непридатними для проживання. Місто, в свою чергу, надало допомогу постраждалим, а область коштом державної субвенції розпочала відновлення будівлі. Повністю було зруйновано 8 квартир. І також 8 квартир було визнано такими, що є непридатні для проживання. Мешканці, які втратили тут свої квартири, щомісячно отримують 10 тисяч гривень компенсацію для оренди свого житла. Станом на сьогодні з місцевої цільової програми саме для мешканців цього будинку виділено більше мільйона гривень для виплат щомісячно для забезпечення первинних потреб.